Сьогодні наша громада в Лос-Анджелесі щиро вітає наших велочумаків, які сьогодні будуть розпочинати свій офіційний тур по Північній Америці. І сьогодні є особливий день, бо ми хочемо їх привітати тут біля пам'ятнику жертвам Голодомору 32-33 років, під час якого голодною смертю загинули, були вбиті багато наших братів і сестер. І цього року є 85-та річниця цієї страшної трагедії в історії нашого народу. І ви, ваша місія на цих велосипедах переїхати по цілій Америці і розказувати про Україну, про нашу історію, про що було, що ми перейшли, і розказувати, яка зараз, власне, ситуація в Україні. І тут біля цього пам'ятника ми хотіли, щоб це так символічно було, щоб почати ваш велопробіг із міста Лос-Анджелеса, із Гранд-парку, біля пам'ятнику жертвам Голодомору, геноциду. Зараз я би вас, хлопці, попросив, щоб хтось взяв квіти, може потримайте один одному квіти і свічки, щоб ми поставили біля пам'ятника. Тоді скажемо коротеньку молитву. І я вас поблагословлю на щасливу дорогу. Так що, так, квіти посередині їх і свічки збоку там біля того поставити гарно. А зараз помолимося молитву «Отче наш» за блаженний спочинок наших братів і сестер, які загинули під час Голодомору. І нехай дійсно вони в небі перед Богом будуть за нас молитися, за вас молитися, щоб дійсно наша рідна ненька Україна стала на ноги, стала дійсно міцна і процвітаюча держава серед могутніх держав Європи і світу. І таким чином я вас поблагословлю, щоб дійсно Господь Бог охороняв вас на щасливу дорогу, щоб ви їхали без будь-яких перешкод і за гарної підтримки нашої української громади по цілій Америці і по цілій Канаді. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Зі святими упокой Христе, душі усопших рабів Твоїх, наших братів і сестер в Україні, які були замучені Голодомором у 32-33 роках, нехай вони спочивають з Богом, нехай пам'ять про них буде вічна, і нехай дійсно ми завжди пам'ятаємо про цю сторінку нашої історії і будемо старатися, щоб такого більше ніколи не було у нашому народі. І хай Господь Бог благословить наших хлопців. Я вас щиро благословляю на щасливу дорогу, щоб Господь Бог вас оберігав. Ви щасливо заїхали. І то свята вода не дійсно. Окей, і ваші велосипеди. Водій, Оля, щасливо вам заїхати, хай Бог береже вас, велосипеди. Ви знаєте мій номер телефону. Якщо у вас щось поломиться, обов'язково допоможемо. Щасливо, хлопці, хай Бог допомагає, щасливу дорогу. Так що проповідуйте по цілій Америці і Канаді про нашу рідну землю і дійсно про мир, щоб нарешті в Україні настав мир.